Про життя за колючим дротом Ігор Юрковецький і нині згадує з сумом. Чоловіку тоді було всього 6 років та не забув жодного дня прожитого під контролем. Це жінка за колючою проволокою. З цієї сторони були українські поліцаї, а з внутрішньої сторони були єврейські поліцаї. Випускали, щоб щось продати або купити один раз в неділю. А так було строго, вбивали людей, хто вискакував. Одна з найбільших єврейських громад України знаходилася саме в Закарпатті. Під час війни євреїв депортували в концентраційний табір. Тоді громада понесла значні втрати. Мільйони людей з усієї України так і не повернулись з Освенциму. Була практично повністю уничтожена во время війни. Это произошло в 44-м году, когда уже вроде бы и фронт был близок, и думали, что может как-то обойдется, но тем не менее чаша не миновала. Вся община была депортирована и почти в полном составе вывезена в Освенцим. Один из самых страшных концентрационных лагерей. В атріумі Закарпатської ОДА події Голокосту можна було побачити на фотосвітлинах. 180 моторошних знімків під назвою «Освенцимський альбом» представили загалу. Чимало закарпатських євреїв пізнали себе на цих фото. Світлини з альбому – це майже все, що залишилось тих днів. Нині вони будують тематичні експозиції у світі. Варто додати, альбом в казармах, в таборі знайшла закарпатка села Білки Лілі Якуб. Оригінал його в Ізраїлі досі не дає забути події тих днів. Ми маємо все зробити для того, щоб цього ніколи взагалі не було. Ми не маємо робити малі народи жертвами амбіцій політиків і свої неудачі. Помінули жертв Голокосту молитвою. Шма Ісраїль Адонай Елохейну Адонай Ехад. Небайдуже запалили і лампадки пам'яті з надією, що подібних знущань в майбутньому не зазнає жодна громада в світі.